У Слов'янську відбувся 17-й всеукраїнський турнір з вольної боротьби «Торські ігри». 15 листопада в стінах міської комплексної ДЮСШ зібралось 266 юних спортсменів з різних куточків України. Це дуже багато. Якщо пару років назад їх було 150-160, зараз майже на сотню учасників більше. Сьогодні представлена у нас Київ, Луганська область, Харківська область, майже вся Донецька область зараз змагаються в нашому спортзалі на призи Торських ігор. Турнір співпав із днем народження одного з його засновників. У свої 84 роки Микола Липовий продовжує тренувати борців, живе цим видом спорту з 11 років. Має мрію підготувати олімпійського чемпіона. 17 років тому разом з єдинодумцями йому вдалося організувати масштабні змагання і вийти на міжнародну арену, аби слов'янська вільна боротьба мала поштовх до розвитку. Дійшло діло до того, що було 6 іноземних команд. Да. Дагестан, Осетія, Молдавія, Білорусія, Росія. Учасників було і по 300 з лишнім чоловік, по 340 там, і так далі. Вот. Ну, в зв'язку з вот цими событиями воєнними, там немножко зараз вот сократилося. Слов'янець Єгор Дащенко свій двобій програв. Спортсмен займається протягом 6 років. До цих змагань оптимальної форми набрати не встиг. Хлопець каже, що активно займатися і відпрацьовувати прийоми треба постійно. Не сильно готувався до цього змагання. І з-за цього немного техніка втрачалася і не виходили прийоми. Треба практикуватися ежедневно. Краматорчанин Денис Лисенко займається боротьбою четвертий рік. Обрав цей вид спорту, аби стати мужнім. Свій двобій виграв. Каже, що головне – повірити у власні сили. Головне – вірити в себе, повірити, преодолити мандраж і робити те, що ти наробив на тренування. Преимущество, я не знаю, я більше намагався сам домінувати. Поєдинок почався в мою пользу, в принципі. За підсумками змагань, переможці в особистому заліку отримали медалі та грамоти. У командному заліку бронзовими призерами стали представники команди з Торецька. Другу сходинку посіли борці з Лозової. Перемогу з переконливим відривом здобула збірна команда «Слов'янська».